Як після такої історії спокійно йти на роботу, залишаючи дітей самих вдома на карантині? У Полтаві двоє школярок пішли гуляти на ставок, а опинилися під водою. Під ногами дівчаток провалився ще зовсім тонкий лід, і вони каменем плюхнулися в крижану воду. Діти точно б потонули, якби не супергерої, які з різних сторін буквально приповзли на допомогу. Прогулянка біля ставків перетворилася на справжню драму. Відчайдушний крик про порятунок почули двоє студентів. Хлопці відразу зрозуміли – хтось тоне. Не роздумуючи, кинулись на допомогу. Коли ж вибігли на лід, тонка крига почала тріщати. Студенти зрозуміли – далі зможе йти тільки один. Ближче підходив, почав сильно лід вже тріщати. Хто вроді би з берега кричав, теж, що на живот ложиться. Я теж почав, ліг на живот, води було багато. А до дівчинки десь на метр було так. Даниїл не приховує, злякався, коли побачив, що у воді борсаються діти. Але зібрався із силами і майже без проблем витягнув одну дівчинку. Та, що в красній курточці була, вона спокійно себе вела. Вона на спину лягла, виходить, курточка воздух набрала, вона тримала на плаву. А те, що поменше, вона панікувала сильно, тому що я красний достав. А та вже на свічок, як вона йшла вже на дно, там лоб виглядав і рука одна тіліпалась. Та от дотягнутися до неї у студента ніяк не виходило. Несподівано на допомогу молодому відчайдуху з іншого кінця ставка приповз більш досвідчений незнайомець. Рятувати дівчат прибіг ще один чоловік, що у ставку хтось тоне, він побачив із вікна своєї квартири. Миттєво вибіг на вулицю, перебіг дорогу, знайшов гілку і кинувся допомагати хлопцям. За лічені хвилини чоловік уже був біля Даниїла. Подав хлопцеві гілку і тримав його за ногу, доки той витягував із крижаної води другу дівчинку. Вона майже тонула, коли ми вже другу достав, вона вже почти вже глотала воду. Вона вже почала під воду уходити. Ну, все-таки схватилась за ветку і друг вже рукою дотягнувся до неї, і схватив її за руку і витащив. Весь цей час Андрій теж не стояв без діла. Коли дівчат притягли на берег, до водойми уже мчали швидка, рятувальники та навіть поліція. Дзвонив в скору, бо дівчатки видно було, що дуже замерзли. А моя дівчина дзвонила до рятувальних служб. Швидка відвезла 12-річних подруг на огляд до дитячої лікарні. Їхньому життю тепер нічого не загрожує, хіба що добряча прочуханка від батьків. Мені подобалося, що друга кричала, коли ми вже достали, так для того не придумав, мама вб'є. Двох героїчних студентів рятувальники таки знайшли, аби подякувати. А от дізнатися ім'я третього чоловіка так і не вдалося. Надзвичайники вкотре просять не шукати пригод і бути обережними, адже лід на водоймах ще занадто тонкий. А гарантії, що поруч опиняться такі ж сміливі хлопці, немає. Товщина льоду для одної людини, для того, щоб можна проводити перехід, це не менше 7 сантиметрів, але це береться самий нижній шар зеленуватого цього льоду. Але на слід звертати увагу на те, що навіть узимку лід буває дуже тонкий, особливо це там, де проводиться стік води. Також він дуже небезпечний біля очерету. Це вже другий випадок цієї зими на Полтавщині, коли діти провалюються під кригу. На щастя, випадкові свідки вчасно їх врятували, а от двоє рибалок таки поплатилися життям за ризикований вихід на тонкий лід.